У минулі роки проект виглядав цікаво, але суворо. Жорсткий квест на виживання, без наметів та спальних мішків, майже без їжі і води. Учасники повинні були докладати усіх зусиль, аби протриматися на острові. Переформатований квест став значно м'якшим до учасників. Харчі не відбирають, спи як заманеться, і взагалі усе стало доволі цивільно. Адже тепер перед учасниками стоїть інша мета – за 8 днів зробити безлюдний острів придатним для відпочинку. Мы используем остров как платформу для создания чего-то интересного. Каждый желающий может приехать в любой из дней, из этих 8 дней, и создать что-то на острове. Например, очистить пляж, насыпать сюда больше песка, построить там дом, платформу, отдохнуть, поиграть в гольф. Підйом на острові разом із першими променями сонця. Кожен працює по змозі. Почему стоим без дела? Лопата ждет тебя. Песочек тоже тебя ждет. Раз, два. Віталій, широкою на широкою. Для чого так довго це все? Можна все швидко, сроки горять. Хтось береться за будівництво, хтось готує їжу. Сьогодні по кухні чергує біолог за освітою Олег. Чоловік каже, до таких умов цілком звиклий, тож усім задоволений. Поварський секрет та особливо нет. Вода, перловка і дуже хороший апетит, який... нагуляли. И, в принципе, как бы тут сложного ничего не надо готовить, потому что на природе при хорошем физическом труде аппетит хороший и пища идет любая. Відповідальний за будівництво Віталій каже, усі потрібні матеріали та інструменти вони вже привезли, тож задумані ідеї потроху реалізуються. Ви в Лос-Анджелесі були? Якщо б. Вот, ну, примерно вот как там, только у нас на острове. Ну, будет круто. Здесь будут, вот видите, такие помосты, на которых можно сидеть ночью и наблюдать за городом, за восходящей луной. Віталій додає, учасники проекту розуміють, що на них чекає. Тож у більшості руки ростуть з правильного місця. Задача разнопланова, то есть можно просто носить песок, рассыпать его ровно. А можно мастерить какие-то вещи руками, если есть способности. Я где-то корректирую технически. Головна умова перебування на острові – кожен повинен щось робити. Відмазатися від фізичної праці не вдалося навіть мені. Я все вірно роблю. Розговорчики там, у нас дуже мало часу. Та все ж на острові не трудовий табір. Хто добре попрацював, добре і відпочиває. Учасники можуть повалятися на зробленому ними пляжі з книгою чи смартфоном, посидіти з вудочкою або поласувати фруктами. І до того ж, з острова відкривається досить непоганий краєвид. Організатори обіцяють наступного року розвивати ідею проєкту. Додають, можливо, знову змінять формат, і побудований табір стане базою для чогось нового. Кажуть, ідеї є, але поки що без конкретики. Це може бути як і один учасник, який буде жити тут місяць, а либо як група людей, які будуть соревнуватися теж. Будівельно-відпочивальний квест триватиме до кінця тижня, і організатори запрошують усіх бажаючих до себе на острів. Для участі потрібно зареєструватися на сайті. Усі подробиці шукайте там же. Антон Мачула та Антон Філіп. Новини 11 каналу.